Раді вітати вас, шановні друзі! На Дефлімпіаді у турецькому місті Самсун третій день поспіль лунає гімн України. Про здобутки наших спортсменів далі у випуску. Ранок п'ятниці виявився для українських дефлімпійців винятково срібним. У спортивному орієнтуванні перспективні атлети Нвер Суренян та Ганна Федосєєва принесли нашій команді два других місця. Ще одне срібло у секторі стрільби з пістолета завоював Сергій Фомін. До слова, на минулих іграх він двічі був четвертим. Тепер срібло і шанс поборотися за золото в наступному виді програми. Я вважаю, що я все ж таки завоював друге місце, а не втратив перше. Я достойно поступився. Друге місце на Дефлімпіаді для мене – це хороший результат, адже суперники були дуже сильними, особливо корейський спортсмен. У фіналі я програв дійсно найкращому. Але вже зовсім скоро цю срібну карму розрушили наші дзюдоїсти. Катерина Шепелюк стала дефлімпійською чемпіонкою. Ще четверо спортсменів завоювали бронзові медалі. Таким чином, за два дні українські дзюдоїсти взяли 11 нагород, винятково золоті і бронзові. Я вважаю, що якщо в команді є золота медаль, значить команда з задачею справилась. У нас їх 4, тому я думаю, що ми успішно виступаємо. У нас ще завтра в запасі один день, де ми розраховуємо взяти ще медалі. Це командне соревнування. Я дуже хотів здобути перше місце, але не вийшло. Головне, що тепер я знаю, над чим потрібно працювати, які компоненти покращувати. Сподіваюся, що вже на наступній Дефлімпіаді я посяду перше місце. А поки наші дзюдоїсти штампували медалі, у передмісті Самсуна, містечку Бахра, непросте випробування чекало на українських футболістів. Що таке не щастить і як з цим боротися? Збірна України з футболу другий матч поспіль не випускає суперника далі, як за центр поля. Однак при цьому не може перемогти. Відкрити рахунок італійцям допоміг арбітр. Вигадав пенальті в ситуації, де порушенням правил навіть і не пахло. Я судейські рішення якби ніколи не коментую, але багато було противоречивих рішень, з призначенням пенальті і інші рішення. Та все ж таки фінальний штурм подарував нам надію. Збірна України зрівняла рахунок на останніх секундах. 1-1. Ми зберігаємо шанси на вихід у наступне коло. Все вирішиться у матчі проти Аргентини. Ребята, вопросов нету. В принципі, віддача була, може, навіть запредельна. Где-то, может быть, не хватило холодной головы, чтобы именно вот решить вот эти моменты. И гол, который пропустили, тоже, в принципе, ошибка, которая повлияла. Свої помилки змогли виправити під самий кінець матчу й українські баскетболісти. Наші хлопці перемогли збірну Словенії з рахунком 60-57. Все як в NBA. Вирішальний кидок разом із фінальною сиреною. Сьогодні була гра тяжела. Нелегко завжди. Боремося до кінця. До кінця, до перемоги. Не здаємося. Плюс 1 або 0-0, до кінця йдемо, боремося. Силу свого командного духу продемонстрували також наші дівчата у змаганнях з настільного тенісу. Українки вийшли до фіналу, де, як і 4 роки тому, помірялися силами з китаянками. У рівній боротьбі сильнішими виявилися суперниці, але срібна медаль – це теж високий результат. Довольна. Головне, що є медаль, так. Є медаль, ну… Ну, не вийшло. Перше місце не вийшло. Хотіли все-таки золоту медаль. Таким чином, третій день Дефлімпіади став для України рекордним за кількістю медалей. Їх у нас було 11. За підсумками 3 днів ми маємо 22 нагороди. І разом з тим – друге загальнокомандне місце. Ну, должен сказать, что по итогам 3 дней мы завоевали пока 5 золотых и 7 серебряных, 9 бронзовых медалей. Я считаю, что это хороший результат, хорошее начало. И думаю, что это не конец. На этом мы не остановимся.